Добрий вечір, шановні пані і панове, всечесні отчі, дорогі друзі і родину нашого маєстра. Цього року святкуємо 60-ліття Українського національного музею. І з цієї нагоди ми запланували для вас ряд цікавих вечорів та імпрез. Саме сьогодні маємо честь привітати відомого мистця та талановитого маєстра образотворчості Анатоля Коломейця. Рівно ж вітаємо його дружину пані Любу і сина Андрія з дружиною Зіркою та дітьми. Сьогодні ми учасники 40-ї виставки нашого чикагського полтав'яна, де презентуються олії, акварелі, вирізки і пастелі. І рисунки. Ми радіємо, що картини автора образотворчого мистецтва знову збагачують наш музей і особливо, що маємо нагоду вперше познайомитись з маєстра новою технікою – вирізками. Отож, в імені Українського національного музею бажаємо усім вам приємного вечора і зустрічі з мистецтвом. А далі запрошую до слова нашого куратора Марію Климчак. Добрий вечір, пані і панове, всечесніший отче. А ми вітаємо вас на нашій виставці, на особливій виставці. І я свідомо не говорю, що це є чергова виставка, тому що привітати мистця із 40-ю виставкою маємо честь саме ми тут у Чикаго. Тому що ми не знаємо, чи є у світі стільки мистів, які б мали 40 виставок. І сьогодні ми можемо сказати, що це є ювілейна виставка. А споконвіку людина пробує творити речі, що особлюють її саму, її думки, її роздуми, її бажання. І сьогодні кажуть, що мистецтво вже ще дивує, але вже не захоплює. Такий, на жаль, світ, так складається світ та складаються думки. Проте, якщо це справжній мистець, справжній художник, тоді мистецтво не може не захоплювати і не дивувати. І саме таким мистцем ми маємо пана Анатоля Коломийця. Сьогодні спосіб виразити художню неперевершену самобутність можна побачити на цій виставці. Заслужений художник України. Відомий мистець діаспори Анатоль Коломиєць впродовж своєї багаторічної діяльності зробив надзвичайно багато, щоб прославити власне український образотворчий всесвіт у світовому вимірі. І це не просто слова, це справді так є, тому що понад 40 років виставки його крокують різними місцями, де живуть українці і неукраїнці. 60 років життя присвячено Мельпомені, сестрі Аполлона. І це щось таке, що ми можемо дійсно позаздрити, що серед нас живе людина, яка своє життя присвятила, власне, прославленню українського образотворчого мистецтва. Теперішня виставка представляє різножанрові полотна, і насамперед в їх основі це є людський вимір. І багато мистецьких критиків часто подивляють роботи маестро Коломийця, але всі вони одностайні у тому, що ці роботи належать руці відомого майстра, майстра Європейської школи малярства. І для тих вас, хто мало знайомий з паном Анатолем, або і не знайомі, а ми маємо сьогодні цікаву аудиторію, як завжди. І серед нас є молоді представники групи, яка називається «Відкритий світ», які тільки що переступили поріг і приїхали з України. Це і кореспондент УНІАН, і представники і театру Івана Франка у Києві. І так що люди є з різних місць України, з Рівного, з Києва і з Тернополя. І ви будете мати можливість сьогодні з цими молодими людьми поспілкуватися. Так от, і для них, і для вас усіх, хто, можливо, мало знайомі з паном Анатолієм, я дозволю пригадати його коротку біографію. Адже, як сказала пані Ліда, ми маємо полтавчанина серед нас, чикагівського полтавчанина.
Народжений у Полтаві у 1927 році. Родина чудом врятувалася від Голодомору і у 1933-му переселилися до Дніпропетровська, де пан Анатолій закінчив середню школу, а у 1941-му війна, і з того часу пан Анатолій на еміграції. Війна внесла корективи у життя багатьох із вас. І він був серед сотень тисяч вигнанців з рідного краю, які у важкій роботі в копальнях у Бельгії знаходили час на те, щоб вірити, що колись прийде той день і здійсниться їхня мрія. Отож, знайшовши Інститут Святого Луки, а також Королівську академію малярства у Л'єжі у Бельгії, він стає там студентом, і ці, власне, установи, ці мистецькі заклади мали великий вплив на подальше життя пана Анатолія. У 1953-му він переселяється до Чикаго, а в 1954-му стає одним із засновників української групи мистецтв Америки, яка називалася «Моноліт». І, звичайно, говорити, оцінювати роботи такого маестро дуже важко. Але він наділений Богом двома крилами. Одне із них – це те, що Бог щедро нагородив йому, давши втіху від роботи, а друге – це мистецьке визнання. Пан Анатоль Коломиєць своїми роботами створює свободу довкола себе, усіх нас запрошує у цей дивовижний, наповнений кольором світ. Сьогодні ми щасливі повідомити про те, що роботи пана Анатоля знаходяться у багатьох галереях, у музеях, у різних країнах світу і, зрештою, у багатьох приватних колекціях. І вони мають життя, тому що кожного дня, встаючи ранком і дивлячись на них, ви згадуєте очі маестро і ви щасливі від того, що знаєте його. Прошу вас до слова. Я хотів би говорити, привітаю всіх любителів мистецтва на моїй 40-й виставці. Я дуже радий, що маю досить людей сьогодні і можу дещо сказати і про мистецтво, і про себе. Але я думав говорити. Одинока річ, що як я буду говорити, я багато речей помину. Тому я взяв, записав. Я думаю, що я буду читати виразно і поволі. Шановні любителі мистецтва, вітаю вас на моїй 40-й виставці картин. Як бачите, тут зібрано 5 різних видів картин або мистецтва. Олії, акварелі, рисунки, пастелі, вирізки. Я роблю це для того, щоб показати людям діапазон мого зацікавлення в мистецтві. Звичайно, всі ці речі були намальовані в різний час. Я вдячний моїй дружині Любі, яка завжди була мені в допомозі, звільнюючи мене від певних обов'язків. Вона завжди була зі мною в лікарні чи в інших обставинах. Це мій ангел-хоронитель. Дякую тобі, Люба. На протязі 60 років це великий шматок людського життя, до якого я підходив серйозно, з великими вимогами до себе. Будучи студентом, я не здавав справи в тому, що мистецтво заведе мене в нетрі філософічного думання про людину, природу і всесвіт, в якому ми обертаємось кожного дня. Допитливість людини сягає високо в небо і глибоко в море. Це те, що робить наше життя цікавим, напруженим. Воно вимагає постійного пошуку нових ідей, здобутків. Історія мистецтва уквітчена видатними людьми в галузі історії мистецтва і в самих мистецтв в пошуках естетики таких, як Аристотель, Кант, Шелінг, Шопенгауер
і багато інших. Це люди, що віддали своє життя науці в пошуках за істиною. Фідіас, що жив до 5 столітті до Христа, Майкл Енджело, Леонардо да Вінчі, Рафаель і Плеяда, інші, що дістали мистецький імпульс від природи. Таких місців не можна стерти з обличчя нашої християнської культури. Будучи студентом, я захоплююся їхніми творами аж до сьогоднішнього дня. Сьогодні мистецтво базується на інших засадах. Анатомія, перспектива, композиція відійшли у майбутнє під новим гаслом «Хоч і гірше, аби інше». Це дуже спрощений девіз, особливо для початківця. Так народився треш-артіст, що ганяється за гарбідж-троком. Це було написано в Art News, і це було в Нью-Йорку. Як вивозиться сміття, там деякі артисти приходять і речі, поломаний ровер або ще щось відбирають, і пізніше з того будують якісь скульптури або щось такого, що відповідає їхнім задумам. За троком. Щоб першому бути там, де викидають сміття. А риючися по смітниках, вони часто знаходять речі, які відповідають їхньому задумові в творчості скульптури. Я особисто за 60 років ні разу не виставлявся на вулиці. Чому? Тому що я вважав це за приниження моєї гідності. Уявіть собі, людина, що йде берегом озера, знаходить камінь, що прив'язує її увагу. Що це значить? А це значить, що цей камінь, принесений додому, дістає комфорт в приміщенні. А коли перенести цей камінь до якоїсь інституції, то йому надається престиж. А людина стає партнером художників або скульпторів. Можна навести безліч таких прикладів у творчості мистецтва. Або ще є одне. Або в часі, коли я починаю малювати картину, я не можу знати, що я роблю. Бо картина мусить бути зроблена з почуттям, а не знанням. Результат. Ні автор цього твору, ні глядач не розуміють, що то є і як його назвати. Є і інші місці, що малюють лише природу. Зробивши природу своїм партнером, забувши про інтелект, який дав нам Всевишній. Голова існує не лише для того, щоб носити шапку, а щоб проникати в усі сфери людського життя. Більшість айсберга знаходиться під водою. І це, власне, та підсвідомість, яку треба використовувати. Пригадую одну притчу в одному із штатів. Взяли двох хлопчиків по 10 років, розмістили їх по різних кімнатах. Одному дали чучу трейн, а іншому насипали купу кінського навозу.
щоб довідатися, що вони зроблять з цим завданням. Коли відкрили двері, де був хлопець із чучу-трейном, він сидів і не знав, що має робити, щоб урухомити потяг. Коли відкрили двері до другої кімнати, то побачили, що хлопчик засукав рукави і рився в навозі. «Що ти робиш?» – питаються в нього дослідники. Він повернув голову в їхній бік і каже: «Якщо тут є гній, то тут мусить бути і кінь». Отже, закотивши рукава, я занурив свої руки в мистецтво. Я шукаю людину з надією, що я її знайду. Як бачите, наше життя – це коло. Змалечку дитина рачкує, а коли досягає зрілого віку, іде і біжить. Достигши кульмінаційної точки, сповільняється, біжить, іде і зрештою рачкує, вертаючись там, де почала. Це нас такий vicious circle. Дякую вам всім присутнім за увагу. Я хотів ще дещо додати, але це з місцевого життя. Не раз я йду до банку або десь то, і люди мене зустрічають і питаються, що: «Пан Коломиєць, як ви чуєтесь?» Я кажу: «Нормально». Вони дивляться на мене: «Що?» Кажу: «Нормально». А дивлюся, велика пауза, люди починають: «А чи вам подобається сьогоднішня погода?» і так далі. Так що зупиняє. Так наша розмова на цьому зупиняється. Але паралельно до цього я десь вичитав, що старшої бабусі також питаються люди: «А як ви чуєтесь?» Вона подивилась на ту людину, подумала, а потім каже: «Знаєте що? Бог мене не приймає, а в пеклі немає місця». Я дякую вам за присутність і будьте ласка, оглядайте виступ. Я розумію, пане Анатолію, що ви хочете, щоб ми вам заспівали «Много літа». Але насправді ми вас вітаємо не з вашими родинами, а з 40-ю виставкою. І ми вам бажаємо, як то кажуть в нас в Україні, із роси, із води на виставковому поні, а також, щоб ви нам жили 100 років, а далі дрібними. А зараз ми попросимо, ми також сьогодні хочемо подякувати усім друзям пана Анатолія. Можливо, зараз трошечки є корок на дорозі, і ми не побачили усіх, які доїжджають, бо це якраз такий час. Але ми дякуємо всім паням, які, друзям пана Анатолія, пані Люби, які так гарно приготували такий маленький фуршет. І запрошуємо усіх вас, наші гості, на шклянку доброго вина, ну і на добре солодкі і гарні канапки. Тож, приємного вам вечора, гарного спілкування. Ви маєте сьогодні велике поле, великий діапазон того, щоб ви один з другим обмінювалися думками, лише позитивними думками, і тоді світ стає кращим. Дякую, що ви є. Ця виставка значна тим, що вона має 5 різних видів мистецтва. Тут є олії, акварелі, малюнки, пастелі і cut-outs або вирізки. Чому я показав і зібрав їх всі? Бо показувати одну річ було б замало через те, що я спеціалізувався в школі як мистець, не як геній, а як людина, якій треба було дати працю, щоб знайти працю в мистецтві. Для того нас вчили, крім малювання олією, акварелью і інші засоби мистецтва,
як театр, оформлена книжка, щоб ми були спеціалістами в мистецтві. І отже, я тепер мені все тяжче і тяжче виставлятися, то я зібрав по 10 речей з кожних із цієї галузі і, власне, хотів людям показати шлях, як я йшов від олівця до олії, до акварелі і до вирізок і так далі. Я хотів, щоб це була маленька виставка, але цілком зрозуміла для людей.